У сквері імені Тараса Шевченка зібралося кілька десятків людей. Військовослужбовці, студенти та учні, представники місцевої влади, прокуратури області, пересічні громадяни. Для кожного постать Шевченка має своє значення. В першу чергу він був дуже хорошим поетом, і дуже багато у нього філософських мотивів є в його віршах. Також ці дуже хороші стихи, як «Мені 13 минало». Я очень уважаю Шевченка за то, что он показал пример всем украинцам, что надо любить свою родину. И где бы ни жили украинцы, вот он жил в Петербурге, кстати говоря, и на Аральском море там это, ссылку отбывал, все в Оренбурге. Но однако ж Украина у него была всегда в душе. Учасники заходу наголосили, що творчість великого українського поета і сьогодні не втрачає актуальності. З кожним роком стає його слова, його філософія, стає все мудріше і сильніше. Об'єднайтеся, не цурайтеся свого, любіть один одного. Шевченко говорив тоді, сьогодні ці слова стають як набатом. Давайте об'єднаємо Україну, давайте жити разом. І давайте просто любити один одного заради життя і миру на землі. Цього разу не було урочистих промов. Присутні вшанували пам'ять великого кобзаря хвилиною мовчання та поклали квіти до монументу. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.